України. Для України важливо, щоб вибори в Штатах залишалися так, які є, вільними, відкритими, демократичними. Мені здається, будь-який з кандидатів, який на сьогодні вірогідно міг би зайняти посаду президента Сполучених Штатів Америки, продовжить політику Сполучених Штатів на підтримку України, можливо, навіть більш активно, ніж це відбувається сьогодні. Через те, серед ймовірних претендентів, ну, можливо, за винятком Дональда Трампа, немає таких осіб, які викликали у мене як експерта побоювання з приводу їхньої можливої позиції щодо нашої країни. А, пане Богдане, республіканець чи демократ? Кого, на кого б ви зробили ставку для України з точки зору інтересів України? Я думаю, що це не має ніякого значення принципового для України. Це велике перебільшення вважати, що республіканці якісь там більш проукраїнські або більш антиросійські. В Сполучених Штатах Америки значення мають внутрішні американські проблеми. Зовнішня політика, скажімо, для громадян завжди на другому місці. Кандидати в президенти, деякі є більш досвідчені в питаннях зовнішньої політики, деякі не мають взагалі цього досвіду, вони керуватимуться тим, що їм пропонуватимуть державні службовці. Тут ми знаємо, що в Сполучених Штатах Америки є, ну, достатньо, скажімо, проста і зрозуміла політика. Росія є загрозою. Росія є єдиною державою на планеті, яка може знищити Сполучені Штати Америки, враховуючи ядерну зброю. Отже, Росія є суперник. І в цьому контексті ми, ще раз кажу, ми можемо з великою вірогідністю сподіватися, що більше чи мірі, чи в тій чи іншій мірі, але політика США щодо на підтримку України збережеться. Дуже